Це відео відзнято 28 жовтня. Саме тоді сотні закарпатців перед початком засідання сесії облради організували під стінами будівлі протест. Медики, освітяни, працівники профспілкових організацій з плакатами зібралися, аби висловити своє обурення стосовно намірів обласних обранців оптимізувати роботу їх закладів. Зокрема, тоді одне із рішень, які були в порядку денному, передбачало зміни. Нас хочуть реорганізувати, припинити нашу діяльність. Написано у проєкті рішення, що нас хочуть приєднати до Закарпатської наукової бібліотеки. От ми проти цього. Ті, які передбачаються об'єднання, вони усугублять справу, не дадуть їй розвиватися, а від цього кінцево постраждають діти. Тоді жителі Закарпаття написали звернення до депутатів з проханням не оптимізовувати медицину та інші заклади такими методами. І своїм зверненням пішли на сесію обласної ради. А тут порожньо. Бо ж виявилося, тодішній голова облради вирішив неочікувано перенести засідання. Таке рішення тоді обурило депутатів. Нам стаття 42 регламенту дозволяє, якщо немає головуючого, то може вести заступник. Немає заступника, то ми маємо право, оскільки ми маємо зараз підписний лист, де є більшість, яка необхідна для того, щоб сесія відбулася. Я пропоную, стаття 42 нам дозволяє регламенту обрати серед нас головуючого. Давайте пропозиції, обираємо головуючого, який сідає за трибуну і може має повне законне право проводити засідання. Депутати об'єдналися задля жителів краю. Сесію тоді розпочали одноголосно проголосувати про зняття з порядку денного усі комунальні питання. Окрім того, депутати включили до порядку денного питання про відставку голови обласної ради Олексія Петрова. Добрий день, шановні колеги. Текст бюлетеня комісія затвердила. Бюлетень таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання Петрова Олексія Геннадійовича. За, проти, підписаний головою комісії, секретарем комісії. Виготовлено в кількості 64 бюлетеня. У бюлетені одержали 36 депутатів. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скринці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 36 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 1. Кількість невикористаних – 28. Результати голосування – за 35, проти – 0. Вирішили затвердити. За відставку голови облради Олексія Петрова проголосували 35 із 36 присутніх на засіданні депутатів. Наступним засіданням вирішили обирати нового голову обласної ради. Та не тут-то було. Олексій Петров всіма правдами і неправдами тримався за крісло. Блокувалася робота ради, Петров відмінив розпорядження про проведення сесії, яку планували депутати. Був опечатаний і кабінет юриста. Була назначена сесія на суботу, чергова сесія заступником Іванчом. В п'ятницю була погоджувальна рада між головами фракцій, де все обговорили в сценарії. І в п'ятницю ввечері 21:00 Петров відкликає себе з відпустки і скасовує цю сесію. Скажіть, будь ласка, всі ж розуміють, що в 21:00 ніхто себе не може викликати з відпустки, це вже поза робочий час. Обласна рада не є органом там швидкого реагування, це не поліція, не якась дипломатична служба, де це передбачено законом, що цілодобово можна відкликати з відпустки. Тому ми маємо конкретне порушення зловживання владою. Депутати неодноразово боролися за своє право провести засідання, та перед ними закривали двері сесійної зали або ж фейково мінували адмінбудівлю. Закладена вибухівка. Вибухотехнічна служба їде сюди. Вони зараз це все оглянуть. Але я мушу вас їх попередити. З метою збереження вашої здоров'я. Я вас просто прошу. Покинути приміщення. І врешті Олексій Петров таки покинув посаду голови обласної ради, а цей тиждень для депутатів ради став справжнім проривом у боротьбі за свої права та права закарпатців. На порядку денному питання про голову Закарпатської обласної ради. Депутати обрали лічильну комісію та приступили до роботи. Фракціям запропонували винести своїх кандидатів на посаду. Прошу зал визначатися з кандидатурами на голову. Прошу голову висвітлення і попередньо зняти дійсно відпочинення до списку кандидатів на голову. Більшість фракцій підтримали кандидатуру Володимира Чубірка. Депутати «За майбутнє», «Слуга народу» та КМКС повідомили про свої наміри участі в голосуванні не брати. Фракція КМКС в інтересах виборців готова взяти участь у роботі широкої коаліції. Тільки широко.
Інші депутати дійшли компромісу, тож більшість підтримали висування Володимира Чубірка на голову ради. Лічильна комісія приступила до роботи. Підготували урну для голосування – бюлетені. Депутати приступили до процесу волевиявлення. Депутати проголосували, голова лічильної комісії оголосив результати. Результати голосування за 37. Результати голосування за 37, проти 0, утримались 0. Голова лічильної комісії, секретар і члени комісії. Із результатом у 37 голосів головою Закарпатської обласної ради став Володимир Чубірко. Показати всій українській державі, що Закарпаття – це оплот стабільності, миру, спокою в Україні, і тут же утримується. Це саме головне моє завдання. Я на цьому ставлю дуже великий акцент. Я знаю кожного з вас, практично з вами знайомі. Я знаю кожного можливості і кожного вашого побажання. Я надію, що я це знаю. Якщо щось не так, це обрана посада. Любий час ви можете зняти. Тож, врешті, робота у облраді розблокована. Депутати дійшли компромісу і можуть спокійно приступити до повноцінної роботи на благо краю. Не втрачаючи часу, обласні обранці зняли з посади заступника голови ради, закрили позачергове засідання і одразу приступили до чергової сесії. Спокійно, злагоджено депутати приступили до порядку денного, затвердили питання, внесли корективи. Шановні колеги, добрий день. Насправді ми маємо Володимира Володимировича на руках порядку денного. Я думаю, що не всі його пам'ятають, але якщо все-таки ті, хто пам'ятають, одним із перших питань йшло питання про створення антикризового штабу. Я вважаю, що це питання повністю дублює створення комісії ТЕП та ЕНЕС, яка є в законодавстві, антикризовий штаб там не є представлений. Тому є пропозиція замість розгляду цього питання сьогодні звернутися до ОДА з пропозицією наполегливою включити до складу комісії ТЕП та ЕНЕС голову обласної ради заступників, а також голів постійних профільних комісій для того, щоб обласна рада брала участь в її роботі. Створення антикризового штабу приведе до того, що у нас будуть два органи з однаковими повноваженнями. І повторюся, основне тут в тому, що антикризового штабу як такого не існує в чинному законодавстві. Депутати розглянули ряд важливих рішень на благо розвитку Закарпаття. З розгляду зняли питання про оптимізацію закладів позашкільної освіти. Одноголосно прийняли рішення про постійні комісії Закарпатської обласної ради в новій редакції. Також обрали заступників голови обласної ради. За голосування за 36, проти 0, утримались. За 7, проти 0, утримались. Це комісія. Голова лічильної комісії, члени комісії. Тож Андрій Шакета працюватиме першим заступником Володимира Чубірка. За нього проголосувало 37 депутатів. Василь Демінчук набрав 36 голосів і теж буде новим заступником. Ну а продовжать злагоджену роботу задля добробуту закарпатців депутати вже на черговому пленарному засіданні, яке відбудеться 2 грудня.